Україну вперше віднесли до країн з доходами вище середніх, і це по Європі вище середніх. І ви знаєте, українці спочатку здивувалися, але мене це не дивує. Адже якщо ви отримуєте 20 тисяч зарплати, ну тобто 500 доларів або трішки менше євро, а чиновник поряд з вами отримує 400 тисяч зарплати, то разом ви отримуєте 420 тисяч, тобто по 210 тисяч. Ну а це вже достойно, це вже реально на рівні там Швейцарії приблизно. І так далі. Непоганий результат, непоганий, але чиновники європейські, соціологи європейські, я думаю, що не до кінця розуміють структуру доходів українців і як це інколи непропорційно розподілено. Напишіть в коментарях ваш дохід, тільки не ставку, бо знаєте, як буває у вчителів, кажуть, у мене ставка там 5 тисяч, а потім набігає до 15 з урахуванням там усіх надбавок, там премій і так далі. Напишіть дохід, от весь дохід, який у вас є. От просто цікаво, чи дійсно українці сьогодні живуть вище середнього по Європі. От просто цікаво. Ну а саме дослідження, телеграм, шапці профілю.